Не штрафами єдиними. У Дніпрі привчають собачників прибирати за чотирилапими. Волонтери безкоштовно роздають власникам тварин спеціальні біопакети, аби зайвий раз нагадати про відповідальність за свого улюбленця. А ще проводять конкурси із призами. Більше розкаже Юлія Шевченко. Оксана підібрала Бастієну цуценям 1,5 року тому. Від самого початку прибирає за улюбленицею під час прогулянок. І от вирішила привчати до цього й інших. Моя собачка не здержалась на алейке. Я в це время довго искала пакетик в сумці, в карманах. Благоділа знайшла, але вислушала дуже багато негатива. Но за все 1,5 года ніхто ніколи не предложив мені пакетик. Вот эту історію я описала на Фейсбуці. Так это все и появилось. Так волонтери долучили спонсорів та стали роздавати пакетики прямо на вулицях. Отримав одного і Володимир, проте каже, має власні. Вибираємо дитину, от останню так ось, тому що стають більш чище везде ж. Вже не хочеться, щоб дітвора навіть бігала. Боротися із проблемою треба, кажуть волонтери, бо собачі фекалії надзвичайно шкідливі. Самі екскременти собачі, вони хімічно активні. І коли залишається кучка на землі, то там і бактерії, і вона токсини виділяє, і в принципі це все через ґрунтові води, воно і в водойми попадає. А ось пакетики, які пропонують волонтери, природі не нашкодять. Мы решили использовать биопакеты. Мы решили провести такой эксперимент. Мы закопали в горшочек, проверить, разложится ли он за 3 года, потому что производители говорят, что разложится. Аби заохотити людей прибирати за власним улюбленцем, волонтери навіть організували конкурс із призами. Учасники мають відповісти на запитання в анкеті. У нас є 2 види анкетування – офлайн і онлайн. Офлайн – це точки, розположені в магазинах. Вони розповідають про те, який стаж у них володіння собаки, коли почали вбирати за собачками, вбирають ли взагалі, в яких містах вбирають, чому важливо вбирати за собакою. У нас є для них, для учасників, призи. У нас є сертифікат на хімчистку, у нас є клінікові средства, є адресники для собак. Та біопакетиками проект не обмежиться. Організатори хочуть навчити прибирати людей і за собою. Почнуть з суботників. Юлія Шевченко, Олександр Моренко. Деталі.